Як в такий день та при такій кількості жінок не поговорити про красу? Будь обережний. 90% жіночої краси складається з чоловічої уяви. Згоден. І як то кажуть, жінці дуже пасують штани, особливо якщо вони йдуть поруч. Ти натякаєш на те, що поруч з жінкою завжди повинен бути гідний чоловік? Звичайно, сьогодні саме такі чоловіки співатимуть для наших милих жінок. Слухай, може напередодні жіночого свята дамо чоловікам пораду, що подарувати коханню? А давай, ну, наприклад, листівку з написом «Я чекав тебе все життя». Ні, не можна. Вона подумає, що ти натякаєш, що вона стара. Ну, тоді цифровий фотоапарат. Може подумати, що ти хочеш, щоб вона зійшла з глузду, читаючи інструкції. Давай тоді диск із записом Олега Винника. О, цього немає. Вона подумає, що ти хочеш, щоб вона ходила заплакана і нікому не була потрібна. Ну, тоді пісню у виконанні молодого співака? О, це інша розмова. Поїхали. Вищий, але ні, чи в хвилин.
А для вас співав Максим Карпенко. Ваші оплески.